І біля парламенту у Тбілісі почалися затримання мітингарів. Грузинські силовики силоміць відтіснили протестувальників і відкрили автомобільний рух на проспекті Руставелі. Учасники акції виступають проти обрання президентом Міхаїла Кавелашвілі. На знак цього показали колишньому футболісту, який сьогодні прийняв присягу, червоні картки. Інавгурацію Кавелашвілі президентка Саломе Зоробішвілі вже назвала пародією та звинуватила у проросійських інтересах правлячу партію «Грузинська мрія». Кавелашвілі новим главою Грузії не визнає також опозиція та значна частина міжнародних партнерів. Fotografia. მესამე. ქვევიდან გადადი მაშინ რა რაღაცა ქიმი. ახლა საცხად. არა არის ძახე. ვაიმე კიდე. Distancija! Neki ovo šedro dnaša! Ajcie! Distancija! გადაიცი. გადავიდე წავალი ნაწილი. Ay,